минулому ця вулиця була Суворова, тепер Івана Гонти. Розпочинається від вулиці Залізняка, перетинається з вулицею Кутузова і пролягає аж до Івана Сірка. Розташовані тут лише приватні житлові будинки. Тож, що відомо про Івана Гонту? Чому на його честь названо одну з вулиць Рівного? Це 18 століття, це період Коліївщини. Ватажками народного вибуху, як кажуть, народного гніву в той час, в другій половині 18 століття, були Максим Залізняк і Іван Гонта. Стосовно Івана Гонти, точне місце і точна дата його народження на час, на жаль, ще точно не встановлені. Відомо, що в 1740 році він разом з своєю родиною проживав в селі Росішки, це Черкаська область. Відомо, що він походив з селянської родини, але по своїй освіті, по знанню польської мови, а він вільно володів цією мовою, крім української, міг і читати, і писати, і говорити, він стояв трошки якби вищим щаблем, ніж звичайний селянин. За словами наукової співробітниці, за таку освіченість місцевий магнат Франтішек Потоцький взяв Івана Гонту до себе на службу. І він став одним з керівників надвірної міліції місцевого магната в Умані. Також відомо, що і наша територія Волині, ось саме на Дубнівщині діяли загони, які мали відношення до повстання Коліївщини. То коли ці повсталі люди, селяни, міщани підійшли до Умані, то Іван Гонта почав, як кажуть, проводити з ними переговори і перейшов на сторону повсталого народу. Відомо, що після об'єднання сил козаків надворної міліції Уманської з військом Залізняка почався штурм Умані. Причому штурмували досить жорстко, і після взяття міста, відомо з документів, спогадів людей, які цю різню Уманську пережили, що сам Гонта намагався зупинити і заспокоїти повсталий народ, ось цих осаждаючих, які увірвалися в дане місто, і деяких шляхтичів, деяких знайомих своїх він навіть врятував. На той час російська влада вела боротьбу з конфедераторами. І, звичайно, побачивши розгортання ось цих антимагнатських, антипоміщицьких рухів на території польської держави, Катерина II вважала, що ці рухи можуть перекинутися і на територію Російської імперії. І тому керівнику російського війська надано було команду для того, щоб захопити в полон керівників саме ось війська повстанців. І Гонта, і Залізняк вважали російських воїнів, російське військо своїми союзниками. Вони не думали, що це буде зрада. Пізніше Івана Гонту передали польській владі, яка засудила його до страти.